Через полігон Правобережної у Діївці розгорілись суперечки. Депутати міськради на останній сесії вирішили до 2020 року його закрити. Мешканці цього населеного пункту вимагали перенести смітник подалі від селища терміново. У результаті фахівці зібрали робочу групу. Шукали місце для облаштування нового полігону. Сьогодні зустрілися вже з активістами. Утім, виявилося, люди переглянули свої вимоги. Результати переговорів стали несподіваними. До чого домовились, знаємо як Олега. Нещодавно мешканці Діївки вимагали від депутатів міськради негайно закрити полігон Правобережний. Мовляв, дихати неприємно, та й для здоров'я від такого сусідства сама шкода. Обранці, недовго думаючи, вирішили закрити звалище до 2020 року і заходилися обирати ділянку для іншого полігону. Зібрали робочу комісію, запросили і активістів Діївки. Після проведених експертиз фахівці з'ясували, другу чергу звалища треба негайно закривати, а максимальний строк її експлуатації не більше півроку. Альтернативи закриттю второї черги немає. На сьогоднішній день тверді бытові відходи на полігоні должним образом не утрамбовані. І зробити це при нинішніх площадях захоронення вже невозможно. Тимчасово звозити сміття запропонували на четверту ділянку полігону «Правобережний». Вона від населеного пункту на відстані майже 1,5 кілометра. Це утричі далі, ніж нинішня. Отже, менше дошкулятиме мешканцям Діївки. Фахівці переконують, це найкращий варіант, аби дочекатися відкриття нового полігону та якомога швидше закрити ділянку, де порушені норми експлуатації. До 2020 року взагалі полігон «Правобережний» повинен бути закритий. Всі черги, навіть ті, які не начаті в експлуатацію, вони вже не повинні будуть працювати. Утім, мешканці Діївки бачать ситуацію по-іншому. Закривати ділянку полігону «Правобережний», на поганий вплив, від якої не так давно жалілися під стінами міськради, вже не хочуть. Навіть просять подовжити термін її експлуатації. Тепер будуть у незалежних експертів з'ясовувати, яку частину полігону і дійсно використовувати доцільніше, поки облаштують новий. Ми требували немедленного закриття полігону, після чого були круглі столи, була дискусія, і ми розуміємо, що да, ми, з однієї сторони, стали заложниками цієї ситуації, Діївка, але, з іншої сторони, йти на рожон і требувати немедленного закриття, ми нічого не доб'ємося. Ми знайшли, що це допустимий компроміс. Почніть пересипати і робити все, як положено. І це нас би устроїло. Та поки експертиз немає, активісти Діївки уповноважили стежити за станом справ на полігоні одну з громадських організацій. На звалищі попросили облаштувати ще й електронне око, щоб цілодобово в онлайн-режимі контролювати ситуацію. Тим часом збиратимуть підписи мешканців Діївки. Тепер не за закриття другої ділянки полігону, а за подовження терміну її експлуатації. После того, как жители Диевки соберут подписи и обратятся к нам, мы проведем общественные слушания, мы пригласим жителей, либо там мы выберем либо сессионный зал, либо еще какой-то большой зал, и методом голосования просто вот проведем и послушаем, на самом ли деле жители хотят эксплуатацию, продолжить эксплуатацию второй очереди и не открывать четвертую. Усі бажання активістів чиновники пообіцяли виконати. Головне, щоб їхні примхи і надалі не змінювалися в залежності від напрямку вітру над сусіднім звалищем. Юлія Крива, Денис Єлісаменко, новини 11 каналу.